Шановне панство, дорога родино, сьогодні ми займемось нутрощами Остіна. Поїхали! Отже, в минулому відео ми зібрали корпус Остіна. І як я і казав в тому відео, збірка і фарбування інтер'єру буде окремим відео. Для того, щоб пофарбувати інтер'єр, цей інтер'єр треба спочатку зібрати. Тому я почав з найбільших деталей, з яких буде складатися підлога, а також перебірки між моторним відділенням. Тут нічого особливого не розкажеш. Найголовніше – це гарно зачистити деталі напилком, адже міні-арт славиться тим, що стиковка деталей настільки тісна, що, здається, для ідеальної збірки потрібен не клей, а диплом хірурга. Щоб не возитись з маскуванням шасі, я вирішив одразу пофарбувати ці деталі перед склеюванням. У якості основного кольору я обрав свій особистий безпрограшний варіант – All Protective Green з лінійки EK Real Color. Фарби EK Interactive Real Color відомі своєю високою якістю. Вони легко наносяться та забезпечують рівномірне покриття. Завдяки високій концентрації пігментів фарби дають яскравий і насичений колір з першого шару. Після висихання фарби стають стійкими до механічного впливу і можуть витримувати додаткові етапи обробки. Також вони швидко висихають, що дозволяє швидко продовжувати роботу. Тому всього через хвилин 15 я почав збирати консоль на перебірці моторного відсіку. Чому я не зібрав її перед фарбуванням? I don't know. Адже все одно потім довелося ще раз фарбувати. Ну і на завершення одразу пофарбував циферблати приладів чорною матовою фарбою. Пам'ятаєте заклепки з минулого відео? Якщо не пам'ятаєте або не бачили, то праворуч зверху, а також в описі, буде посилання на попереднє відео. Обов'язково подивіться його після цього. Так ось, під час збірки рычага перемикання на вас теж буде чекати випробування дрібної моторики. Але за допомогою пінцета і кількох матюків я все ж таки зміг з цим впоратись. Тепер, коли всі основні великі елементи пофарбовані, то можна нарешті приклеїти їх до шасі. Клеїв їх за допомогою ціанокрилатного клею, адже модельний клей гарно не склеїть пофарбовані деталі, а бруду через розплавлену фарбу буде дай Боже. Але, як бачите, інколи доводиться потанцювати з бубном та пінцетом для того, щоб деталі стали на своє місце. Тепер нарешті можна зайнятися найвеселішою, а для когось навпаки частиною. Я кажу про чіпінг. Для чіпінгу дерев'яної підлоги я використовую фарби, які свого часу рекомендував Night Shift у своїх старих відео. Це Валеховський Old Wood із серії Pencer Aces для основи та Iraqi Sand для хайлайтів. Тож почнемо з Old Wood. Для чіпінгу надзвичайно важливо, яким пензлем ви користуєтесь. Очевидно, що потрібен найтонший пензлик, який є у вас в розпорядженні. Працювати я вирішив у напрямку волокон деревини, щоб надати більшої візуальної текстури. Також ця техніка дозволяє відтворити ефект пошкодження або зношеності дерев'яних елементів моделі, що може надати їй реалістичний вигляд. Зношені і пошкоджені дерев'яні поверхні мають характерний вигляд, який можна відтворити, вивчаючи фото або приклади зі старих дерев'яних предметів. Не всі ділянки повинні мати однакову кількість пошкоджень. Краще зосередитись на кутах, краях та місцях, які найімовірніше зазнали впливу часу та механічних пошкоджень. Але, як бачите, я не дуже впорався, але для першого разу, думаю, вийшло непогано. Напишіть в коментарях, наскільки всрато, або ні, в мене вийшло. Далі на черзі чіпінг металевих деталей. Принцип такий самий, як і з чіпінгом деревини, за винятком фарби. Я використовував лише Natural Steel від EK. Почав з виділення усіх болтів і граней, адже виступаючі елементи зазнають найбільшого механічного впливу під час використання. Але все одно я намагався залишати трохи фарби на деяких ділянках, щоб поверхня не виглядала монотонною, після чого почав чіпінг у глибших частинах. Працювати вирішив і надалі пензлем, хоча, скоріш за все, якби я робив це спонжем, фінальний результат був би більш приємний. Або принаймні треба було взяти менший пензель. Перед початком чіпінгу завжди корисно подивитись референси реальної техніки або старих машин, щоб зрозуміти, де фарба зазвичай зношується. Наприклад, поруч з кришками люків, поруч із гусеницями чи колесами тощо.
Але я, звісно, цього не зробив. Не будьте як я. Ну і щоб закрити вже питання з приклеєними частинами інтер'єру, я намалював жалюгідну подобу на циферблати. Знову ж таки, найтоншим пензлем, який є у мене в наявності. Надзвичайно важливо при цьому контролювати кількість фарби на пензлі та ступінь її розведення. Забагато густої фарби, і замість акуратної точки ви отримуєте пузир з фарби. Занадто рідка фарба натомість зальється в найдрібніші западини, як змивка. Тепер можна зайнятися дрібнішими деталями. Для початку я вкрив їх білим ґрунтом, адже будуть пофарбовані вони у власне білий колір. А наносити кілька шарів фарби, щоб перекрити темний ґрунт, така собі ідея. Ґрунтував Mr. Finisher Surfacer. Цей білий ґрунт не в такому дефіциті, як чорний. Після того, як ґрунтівка висохла, настала черга ганзівської білої матової фарби. Фарбувати біле на білому ще та задачка з зірочкою. Тому час від часу я перевіряв на перчатці потік фарби з аерографа. Після цього настав час фарбувати шкіру. Фарбування шкіряного салону масштабної моделі є важливим етапом, який додає деталізації та реалістичності інтер'єру. Правильно нанесені кольори та текстури створюють ефект натуральної шкіри, підкреслюючи зношеність, глибину та характерність матеріалу. Я вирішив рухатися від найтемнішого кольору до найсвітлішого, тому почав з Grim Brown від EK. Це будуть наші тіні. Через те, що фарба була розведена, довелося накладати кілька шарів. Головне на цьому етапі бути уважним і перекрити весь білий колір. Після того, як фарба висохла, я взяв Leather Brown. Його і всі наступні кольори я буду наносити на все меншу поверхню. Основний трюк при фарбуванні – це наносити шари розбавленої фарби. Це дозволяє поступово нарощувати колір і допомагає уникнути занадто густого шару фарби, який може приховати дрібні деталі. Також розбавлена фарба полегшує створення плавних градієнтів і тіней, що додає об'єму та реалістичності. Особливо це важливо при фарбуванні шкіряних або тканинних поверхонь, де є потреба в імітації зношення або текстурних особливостей. Тонкі шари фарби швидше висихають і рівномірніше розподіляються по поверхні, що знижує ризик появи підтікань і видимих слідів від пензля. Для першого шару хайлайтів я обрав колір Deep Brown і перемикнувся на Dry Brushing, або техніка сухого пензля по-нашому. Ця техніка – чудовий спосіб додати текстуру та глибину до ваших моделей. Суть техніки полягає в тому, щоб на пензлі майже не було фарби. Для цього треба витерти його об папір або тканину, щоб видалити зайву фарбу, і потім легкими швидкими рухами провести пензлем по поверхні. Головне не тиснути сильно. Dry Brushing чудово підходить для виділення рельєфних елементів, таких як шви на сидіннях, кнопки на панелях або декоративні елементи. Ця техніка дозволяє фарбі залишатися тільки на виступаючих частинах, підкреслюючи їх структуру. Також техніка сухого пензля допомагає створити ефект потертості та природного зношення. Це додає реалістичності, особливо для таких матеріалів, як шкіра або пластик, де з часом з'являються потертості. Після того, як всі поверхні були гарно віддрайбрашені, залишилось додати фінальні хайлайти за допомогою Orange Brown. Я знову взяв найтонший пензель, адже працювати треба на дуже маленькій поверхні. Фактично, працювати треба лише з краями та найбільш виступаючими складками, щоб підкреслити їх зношеність. Фарба знову ж таки була розбавлена, аби поступово накладати колір тонким шаром. Тонкий шар фарби не потребує багато часу для висихання, тому працювати можна доволі швидко, враховуючи кількість деталей. Поки закінчив з останньою деталлю, перша вже висохла і можна працювати з нею далі. А для того, щоб фарба не висихала на пензлі, я розбавляв фарбу ретардером від EK. Іноді для фарбування кількох дрібних деталей я перемикався на нові маркери Real Color від EK. Вони дають яскраві та насичені кольори, які залишаються інтенсивними навіть після висихання, а висихають вони буквально за секунди, тому це набагато ефективніше, ніж користуватися традиційними фарбами. Можна сказати, що за той час, поки я підготував би фарби та пензлі до роботи, я фактично вже закінчив фарбування маркерами. І ніякої мороки з миттям пензля після фарбування. Далі на черзі остання відносно велика деталь.
Деталювання ящику, чи що воно таке, я почав з фарбування металевих частин за допомогою Natural Steel від AK. Їх було буквально кілька штук, тому знову настав час чіпінгу. На цей раз я все ж таки вирішив наносити Hull Red за допомогою спонжа. Чіпінг за допомогою спонжа – це популярна техніка, яку використовують моделісти різного ступеня досвідченості для створення реалістичних ефектів зносу та імітації відлученого або обдертого фарбового шару. Важливо, щоб на спонжі було мінімум фарби, тому її слід трохи зняти на папері або тканині, щоб уникнути зайвих плям, після чого легкими дотиками нанести фарбу на модель. Цей процес не потребує точності. Нерівномірне нанесення тільки покращить ефект зношеності. Фокусуватися треба на тих ділянках, де за логікою повинні з'явитися пошкодження. Краї та грані, виступаючі деталі, місця, де є інтенсивний контакт із зовнішніми елементами тощо. Потім пензлем підправив деякі ділянки, грані і пройшовся по таким важкодоступним для спонжа місцям, як внутрішні кути. Ну і раз я вже був у чіпінговому настрої, то вирішив одразу приділити увагу і спинкам сидінь. Зосереджувався знову ж таки на тих місцях, які за логікою мали потримувати найбільше механічного впливу. Перед приклеюванням ящика, чи що воно таке, я вирішив одразу гарненько його зістарити. Врешті-решт, не дарма ж стільки часу було витрачено на чіпінг. Для початку я вирішив використати Interior Wash від AK, яка залишилась ще з часів роботи над козаком. До речі, в мене на каналі є відео про побудову діорами з цим козаком. Посилання в правому верхньому кутку та в описі. Також обов'язково ознайомтеся з тим відео. Змивка – це одна з найважливіших технік везерингу, яка допомагає надати масштабним моделям реалістичного вигляду. Вона використовується для створення ефектів тіні, підкреслення рельєфу та деталей моделі, таких як заклепки, шви, панельні лінії, а також для симуляції забруднень та зносу. Перед нанесенням змивки рекомендують нанести шар лаку, найкраще глянцеву, щоб змивка не в'їдалася в фарбу. Але я пропустив цей крок. Залишки змивки я просто акуратно розмивав за допомогою пензля, змоченого в розчиннику. Після змивки настав час для більш серйозного забруднення за допомогою Interior Striking Grime. Почав з нанесення на нижню частину, після чого обережно розтушував краї. Для подальшого змішування я взяв пензель у вигляді гребінки і почав прибирати залишки вертикальними рухами. Завдяки своїй формі пензель прибирає залишки нерівномірно, створюючи реалістичні потьоки бруду. Надалі я трохи змінив техніку нанесення. Після нанесення Interior Striking Grime я спочатку розтягував сухим пензлем гребінку від місця нанесення, після чого, змочивши пензель в розчиннику, змішував у протилежному напрямку. Завершував розтушовку звичайним пензлем, теж злегка змоченим у розчиннику. Нарешті ми виходимо на фінішну пряму і настав час приклеїти деталі. Клеїв знову ж таки на ціанокрилат, все з тих же причин, що й раніше. Спочатку приклеїв ящик, чи що воно таке, після чого приклеїв спинки, обережно притискаючи їх. Для виділення деталей консолі я використовував відому в колах автомобільних моделістів чорну змивку від Tamiya. Залишки прибрав пензлем і модельною ватною паличкою, звісно, змоченими в розчиннику. Для підкреслення деталей спинок в хід пішла все та ж змивка для інтер'єру. Ще раз описувати процес не буду. Все те ж саме, але працювати треба було на дуже обмеженій поверхні. Єдине, що тепер вибивається із загального вигляду салона, це блискуча металева підлога кулеметного відділення. Щоб це виправити, я наніс світлу і ржаву змивку. Світлий та яскравий відтінок був вибраний не просто так, а тому що зелений та помаранчевий – це комплементарні кольори. Ну, майже. Насправді комплементарним до зеленого кольору є червоний, а до помаранчевого – синій. Але вони майже поруч на кольоровому колі, тому я дозволив собі знехтувати 100% відповідністю до комплементарної пари. Комплементарні кольори розташовані один навпроти одного на кольоровому колі і, коли використовуються разом, підсилюють один одного. Це дозволяє підкреслити деталі, надати об'єму та глибини моделі, а також створити візуально приємні композиції. Для імітації нанесеної в салон землі я взяв пігмент Dark Earth, який закріпив емалевим розчинником. Пальцями в пігмент ніхто тикати не буде, тому цього буде достатньо.
Ну і останнє, на цей раз дійсно останнє, що залишилось, це кермо. Точніше, два керма. Для базового шару був використаний Deep Brown, який має приємний насичений колір. Для текстури знову був використаний Iraqi Sand і преміум Марта Калінський 5.0. Наносив розбавлену фарбу в кілька шарів, щоб будувати текстуру поступово. Після того, як фарба повністю висохла, я покрив пофарбовані частини глянцевим лаком за допомогою маркера. І ось секретний інгредієнт для фарбування деревини – чорнила від EK. Чорнила легко розводяться водою, тому швидко сохнуть, що дозволяє зменшити час очікування між шарами. Наносив їх в кілька шарів для досягнення потрібної глибини кольору і текстурного ефекту, що імітує натуральну деревину. І ось нарешті ми завершили побудову та фарбування інтер'єру Остіна від Mini-Art. Сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за процесом і ви дізналися щось нове. Якщо у вас виникли питання або ідеї, залишайте їх в коментарях. Я завжди радий вашому зворотньому зв'язку. На жаль, сьогоднішній День України, як і в часи, коли цей Остін був на службі армії УНР, ознаменований боротьбою проти російської агресії. Для перемоги нам потрібна підтримка кожного. Якщо у вас є можливість, я закликаю вас донатити на потреби Збройних сил України. Кожен внесок наближає нашу країну до перемоги та миру. Не забудьте підписатися на канал, якщо вам цікаві такі відео. Для невеликих каналів ваші лайки та коментарі мають величезне значення. Вони допомагають каналу розвиватися та показують YouTube, що цей контент цікавий і дозволяє більшій кількості людей його побачити. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!